Єдність – це не злякавшись стати проти сильнішого ворога. Це віддавати останнє з вірою в перемогу світла і правди. Це не опускати рук від безсилля. Волонтерити, бо хто, як не ти. Гідність – це вибір добровільно змінити сцену чи мікрофон на кулемет. Гідність – це те, що закріплено кров'ю, подвигами і життями героїв в конституції твоєї країни. Бути гідним – це бути українцем. Бережи цей безцінний скарб, подарований тобі від народження. Будьмо гідними своїх героїв.